Вчора рішення про реструктуризацію привітав весь цивілізований світ. Міжнародний валютний фонд, керівництво Європейського Союзу, керівництво Сполучених Штатів Америки, міністри фінансів Великої Сімки, за виключенням однієї країни – це Російська Федерація. Вкотре хочу нагадати, Росія не була членом комітету кредиторів, і Росія вчора виступила з тим, що вони хочуть отримати всю суму коштів. Може їм передати публічну пораду. Ті, хто брали гроші, отримали політичний притулок в Російській Федерації. Нехай покличуть тих бандитів, яких вони приютили, і нехай з них забирають гроші, або нехай повернуть нам їх сюди, і ми з великим задоволенням проведемо процесуальні дії по кожному з них, який отримував кошти і розграбував кошти української держави. Вкотре закликаю Росію або прийняти наші пропозиції, або кращих пропозицій для Росії не буде. Ще раз хочу подякувати Наталці за проведену роботу, і очікуваний нашими політичними опонентами дефолт не відбувся. Україна зробила все для фінансової стабілізації.